Oh, wow.
Чесне слово України сьогодні. Пане Розовий, чемпіон України сьогодні. Волода Кубку України сьогодні. Номер 9 Митко. У 2015 році Кубку України сьогодні. І ніж Богдан. З 1989 року народження. Лисати Кубку Барсіт та рахувати Сьогодні Арсена Сінова. Василь Солдіченко. Yeah. Don't be mistaken.
видалила, одягнула поєдинку. Одноголосним рішенням суддів. Перемогу здобуває спортсмен з місця Долу.